Христос воскрес, Україна! Ну що ж, ключове питання сьогодення. Бризкать чи не бризкать? Чи боюся, що робити? Бур'янів багато немає. Зараз знаходимося на полі, де у нас посіяний скаген після кукурудзи на зерно, в пізні строки, хто пам'ятає. Де просіви були, звісно, є отакі плямки. Вони залишилися, ось бачите. Ну, загалом все рівно картинка нормально виглядає, вона піднялася за ці дні. Тому розвиток пшенички якби йде, скоро вже й прапорця викине, вже точніше почала викидувати. А ми ще навіть і не бризкали. А? Ну та гірчак, понятно, він вже ж такий. А бур'яна дуже багато і немає, ні дощу немає, нічого, блін. Не знаємо, що робити, що побризкаєш, а потім дощі пройдуть і можуть бур'яни піти. Хоча і фаза розвитку пшениці вже піджимає достатньо сильно. Не знаю, воно, бачиш, і флаг уже викидує є, да? І бур'яна багато немає. Ні, ну та гірчак він пропаде, навіть з тим грандстаром зараз він пропаде по-любому. Хоч він, а воно було в прошлому году, що ж і по кукурузі було, ну побризкали ж, пропав, а потім, ну, видать, бач, стелар якби не вбив його повністю. Ось вона, це плеса, гірчака. Ну воно і було, і в прошлому году я теж ж як огляди робили, там гірчак, отут він і був, на цьому, на рихлені, коротше. Ну, воно і на оранці є, ну тим не менше. Ось, до слова, це широкорядка. Ну, в принципі, якщо так по пшениці, то непогано, да? Ну, от спомни, яка вона була, і от плюс те, що, да, і дощів ніфіга не було, і вона йшла, якби ще влаги, так вона б тут би закрила б, напевно. Потенціал хороший, щось пшениця більш-менш. А от по волозі, не знаю, надо, напевно, таки бризкати може, да? Ну так, да, бо він цей, теж ж травить пшеницю, флажок буде викидувати, викине повністю, і буде стрес потім, і все. Машить. Та, ну, лободу ж подивились, підросла трохи та, що була менша. Ну, вони така, березка, ну. Ну. Так, щоб на себе. Та потеря на себе, да? Ось, все. Ну так, да, ні, ну трохи попідростали, ти бачиш, вони ж були тепла поменші. Вроді. Ну тепла нема, ну, видать, корішки вот достають, так, да, достають поглибже і поїхали. Потихоньку і ростуть. Ну і подсолнухи виросли там по краю, де просіва. Ні, ну взагалі, ну де були, підросли. Масу набрали, то, напевно, да, бо тягнуть далі, нічого, то вже травить пшеницю, будемо потім ще стресувати буде, вона і так від жари офігіває. Ну, не від жари, а то, що влаги якби нема, да, ще жари як такової ж немає. Візьми лопату, зараз пориємося, а там подивимося. Є подсолнухи? Та ну, подсолнухи ляснуть швидко. О, там поближе, де більше корней, типа, ну, щоб вони. Отуда. Ну, не іменно ячмінь, просто покопайся цей, подивися. Отак, срез покажи мені. Ні, нічого. Ну, сантиметрів 15, короче, да? Що, немає? Ну, сантиметрів 15 взагалі сухе, а потім там таке щось, да? Ну, таке. Ну, ось отак ось вже нема. Ну, 10. 10. Ось, ну, 10 взагалі, типа, нема, а там далі таке. Таке. Ну, понятно. Закинь. Он, диви, подсолнух сходив, бачиш? Ага. І он ще один. Он, диви, стой. Он. Диви, як красиво, а? Під это, під верхом був. Да? Що? Що ти подержиш? Камеру? Да. Потом подержиш. Пошли, диви, який оператор. Пошли ось поміж дурядки, Мусяня, пошли сюди. Пошли. Ну, був же ж колись. Пошли, подам потом. Я буду. Маленька,
О, ну да, поміж дурядки, де нема нічого. Дай подержу. Та подержиш, Мусянь. Дай, я сніму відео, а потім поди. Я тобі дам потім, я дам. Вон скільки їх хватає, соняшники. Біжи, біжи за дідом, давай, вперед. По дорожці біжи, по пшениці і по ячменю не біжи. Так, подивимося на параву. Ну тут вона вже і флаг викинула все. Флаг уже викинула. Ну тут ліс, тут этот, нема куди і стати. Тут вже комбайном будемо заїжджати, якщо вийде. Оце пшениця, так пшениця. Треба, якби після соняшнику така була. Вон. Ну, сантиметрів 35 десь. Приблизно. Хоч пар на огороді радує. Якихось 40 соток, та й насіння буде. Хоч трошки. Ну, копніть тут теж. Може тут щось по-другому. Може тут більше. Ось я ставлю кості тут і підемо потихеньку назад. Ну тут немає нічого, тут може бути більше влади. Ні, понятно, ні, так я і сказав, да, по-любому тут більше. От бачиш, тут більше, да? Ну так ось все сразу. Ближе. Ну таке. На бугру, виходить. Ні, так там теж ж Юра копав без этого. А по цьому надо ж біля этого. Ну біля корней він копав, ну таке. О! Там важче, да? Да. О, тут уже не так, десь. Нема ні хрена. Ну, ну, откуда вона візьметься? Така вона темненька і все, да? Що тут? Ну, ці, ну, теж амброзія, подсолнухи одинаково, да? В принципі. Вон, подсолнух маленький. Амброзійка. Ну, та, короче, треба закривати цю тему, бризкатися. Ну, це по краю, тут же ж остатки, це канат, каже, щоб сівали. Ну да, ну це ж в отрадном, ми ж тоді посіяли, чуть-чуть оставалось, ми ж пару кругово, це ж пройшли канаткою по кругу. А потім засипали вже ж цю. А це ж рано підняти? Як? Ні, це не обов'язково, може чи куча була, чи ще щось, знаєш? Ну це ж, а ні, то от сашників як кормили. А піже, а цю ширину, раз. А, да, сіва, ні, не то, що підняв, мабуть. Два круга. Короче, щось поздно опускати почав разу. Та я бачу. Це отсюда ти їхав, тому що два круга, тут сюди приїхав, поїхав, да. Це отсюда. Така повище. Ні, ну вона із зими ж була получше. І грає. Ну, флажок, бач, де-не-де, оце ж грає на вітру. Флажки. Бач, оце як іде. Якщо дождя не буде неділю дві, то капець і буде. Пшениць? На всьому. Не тільки все. Ну. Так радували, що не вимерзла, так? Ну так, да, що зима м'яка була, там туди-сюди. Дожди будуть, ага. Неси сідло. Дожди ну бач, ми хоч трохи ще, типа, время є. Та яке время? Оце ж вже время. Оце ж тобі кожен день, наверное, мінус 5 центнерів. Мінус центнери. Ну, короче, кажучи, якось так. Будемо бризкати, короче. До побачення.